бачите? Ага. Не відбувається. А риби скільки? Дивись, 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 скільки риби. Опа. Дивись. Бачу. Бачите, скільки? Бачу, бачу. А тут ловити, напевно, не можна, правда? Не можна. Голуби. Коко. Коко. Бачите, такі великі будинки? І це ще не добудували. Це ще хочу купити, ще помніть. Справи, називається. Потрібно було батоном взяти. Розізлилася, десь розізлилася. Ова. А що ж тебе, що ж ти б'єшся все? Напевно, дві сім'ї зійшлося. Маленькі діти. О, ну вони, бачиш? Вже буде у вас тут шість дітей. Це вони вже, бачиш? Це вони сім'я. Вони повростали. Вони взагалі маленькі. Вони ще пірі. Ну, до одного отруга, чи друга, і там ще треба.